Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Руслан Коцаба, і зі мною в студії експертка з міжнародних питань Юлія Осломоловська. Добрий вечір. Та політехнолог Олег Пастернак. Доброго вечора, і найближчим часом говоримо про таке. Президент Зеленський хоче узгодити чіткий план під час зустрічі у нормандському форматі в Парижі. В Офісі президента затвердили 5 сценаріїв реінтеграції непідконтрольних територій Донбасу. У Кремлі вважають недоречним говорити про рішення нормандської четвірки до проведення зустрічі. Кабмін звільнив Олену Зеркаль з посади заступника міністра закордонних справ. Про це повідомили в урядовому порталі за підсумками сьогоднішнього засідання. Нагадаю, 28 листопада Олена Зеркаль написала заяву про звільнення з МЗС за власним бажанням. Вона заявила, що йде у відставку, тому що змінилися умови роботи. Напевно, все ж таки ми почнемо з вас, пані Юлія. Ну от, кажуть, змінилися умови роботи. Потім перед цим була версія, що буцімто їй сказали, що вона занадто активна в медіапросторі. Ваша точка зору? Ну, я знаю Олену Зеркаль особисто, і я її вважаю досить принциповою людиною, яка має свою думку, і що мені імпонувало завжди, що вона не гналася за якимось там титулами. Да? Тобто, зазвичай, коли хтось приходить до МЗС, тим більше, що вона людина не з системи, вона прийшла там 4 роки тому і одразу ж на посаду заступника міністра, то очікували, що ну, людина буде прагнути, принаймні, чи поїхати послом кудись, чи там прагнути обійняти посаду міністра закордонних справ. Потім, коли її призначили в вже новій адміністрації Зеленського заступником голови адміністрації з міжнародних питань, зрозуміло було, що це дуже гарний такий кар'єрний крок. І всі її рішення персональні, ну, вони дивували, але приємно дивували, принаймні, було з них зрозуміло, що людина не женеться за цими наградами, нагородами, а в принципі обстоює якусь свою принципову позицію, яку вона зайняла від начальника. Ну, відповідно, робимо висновок, що на сьогоднішній день її принципові погляди на те, як має вирішуватися цей конфлікт з Російською Федерацією і командою Зеленського, вони дещо відмінні. Пане Олеже, ну а ви думаєте, що цей конфлікт, який буцімто був між нею і Єрмаком? Це, можливо, дійсно надумано, можливо, це злагоджена команда, все, що стосується міжнародної, тобто зовнішньої політики? Ну, смотрите, ну, на самом деле все довольно-таки глубоко, потому что, во-первых, есть пропасть между аппаратом Офиса Президента и МИДом. Да? То есть МИД продолжает, ну, была, кстати, надежда, что МИД не будет придатком Офиса Президента, как это было при Порошенко, кстати, и при Кучме тоже, и при Ющенко, наверное, выполняя, по сути, декоративные технические функции, то президентском было ожидание, что немного поменяются акценты. Но после прихода на пост советника господина Ермака, который очень твердо и уверенно взялся за выполнение деликатных поручений господина президента в отношении международных определенных повестки международной, то понятное дело, что кадровым дипломатом, да, наверное, немного стало как бы неуклюже, неприятно находиться в таком алгоритме решения международных дел. Но по сути зеркало. Еще один момент, на который бы я хотел обратить внимание. Смотрите, ну, мы опять наступаем на те же шаги, которые шли там по Савченко, Сенцову. Давайте сделаем массовый пиар принципиальности, величественности человека. Но вы не доверяете пане Юлии, она каждого особисто знает. Это не единый выняток в том, что действительно профессионала призначили. Я выскажу свое мнение. Не прокручите мои слова, я не говорю, я так не казала. Продолжите. Я все-таки хочу высказать свое мнение в отношении работы зеркаль, ну это исковая работа в основном, и сопровождение исков, это еще как минимум работа огромного числа чиновников и аппаратчиков. На вершинка пирамиды. Совершенно верно. Но так получилось, что внимание сконцентрировано на госпоже Зеркаль. Не обсуждаем сейчас ее персональные характеристики. Возможно, они действительно рациональные и совершенно порядочные в отношении профессиональной деятельности. Но давайте не превращать Зеркаль в очередную звезду, чтобы потом не очаровывалось. Давайте. Але я особисто від себе додам буквально кілька днів тому. Я був свідком, от ви стверджуєте, що будь-то по новому МЗС будь-то почало або планує почати, а я був свідком в Женеві, Форум ООН,
справ людини. І я так сів там між ізраїльською делегацією і ближче до України, бо там Юра він назвався, візитки він не мав, наш дипломат, представник, постійно представниця ООН, України в ООН, в Женеві, в центральному офісі. І Летіо Дмитро чи Борис з російським прізвищем. І от ви не повірите, вони, як у ті так звані кращі часи Порошенка, брали і просто грюкали табличкою «Україна». І 5 разів ведуча казала, що це ООН. Ви можете між собою навіть і країни як воювати, але сама ООН ще в часів Ліги Націй, створення організації Ліги Націй, так? Вона була для того, як площадка дискусійна, щоб ви мали можливість де попробувати не військовим методом вирішити економічні та політичні проблеми. А виходить, я ще навіть тому казав, слухай, що ти мене позориш? Ти ж за мої податки тут, ти розумієш, а головою себе ти можеш тако погрюкати? Бо тому що вони дивляться на мене, вони думають, що я теж член офіційної делегації. От це, до речі, до теми того, що буцімто МЗС почав працювати. Але я хотів би, і пані Юлія, ви почнете якраз на це питання, якщо погодитися, відповідати. А взагалі, як ви дивитесь до цієї комунікації, скажімо, через Фейсбук, через соціальні платформи, через соціальні мережі? І так виходить, що декому з президентської вертикалі, включаючи президента, можна там звертатися через Фейсбук, призначати, знімати, а чиновнику, від якого залежить теж багато, навіть стосовно того, що судові перипетії між іншими країнами, так? Це серйозний рівень дипломатії, а їй не можна. І, бо я, наприклад, не вірю, що настільки змінилися в неї умови роботи, що вона не могла собі доставити або вентилятор, або кондиціонер включити, а мусила аж писати заяву про зміну на звільнення. Ну, це не так драматично, як ви говорите. В принципі, я відстежувала ті заяви, які робила пані Зеркалі. Вона завжди досить помірковано виступала. Тобто не можна сказати, що вона говорила власне, якісь речі, адекватно. Виходили, які б виходили чи створювали в нас враження, що є якийсь різнобій в команді. Такого не було. Просто, якщо ми говоримо взагалі про комунікацію нашу на міжнародних майданчиках, я завжди досить критично виступала за той рівень культури, який демонструє українська делегація, зокрема у Раді Європи, до речі. Я вважаю, що попереднє фіаско, коли повернули російську делегацію, на одну третину залежало від того, у який спосіб українська делегація. Ланчаренко з сантехнічними рукавичками. Да, тобто ці психологічні спецефекти, вони можуть працювати на внутрішнього користувача тут, однак це непристойно для рівня проєкції своїх позицій на міжнародних майданчиках. Це рівень нашої культури, який дійсно заслуговує на почуття сорому. Я б не хотіла себе ототожнювати, бо я кар'єрний дипломат у минулому, тобто мені є з чим порівнювати. І я вважаю, що головна проблема тут стоїть в тому, що в нас просто рівень знань і професійності, і фаховості, комунікації. Тобто можна ж сказати ті самі речі не в образливій формі, але буде зрозуміло, що в тебе є принципово засуджуюча позиція. Є такі, як мова дипломатії. Є такі дефініція визначення. Да, абсолютно погоджуюсь. І тут в нас бракує цього досвіду, і в новій команді так само я вважаю, що потрібно було б дещо повчитися. От продовжую цієї розмови. Ваше особисте ставлення, коли, скажімо, пані Юлія навела приклад в Раді Європи, коли, скажімо, Олексій Гончаренко, сантехнічні рукавиці, одним словом, тільки на зовнішній піар-ефект. І зараз, коли українська делегація зрозуміла, що вона, послухавши таких, як Гончаренко, втратила ще одну дискусійну площадку, майданчик для того, щоб не у військовий спосіб вирішувати економічні проблеми, виявляється, сама себе позбавила. То саме, я, наприклад, був свідком, коли в Варшаві у вересні я був, там було бюро дотримання прав людини, ОБСЄ, теж, там взагалі теж був такий анекдотична ситуація, що вони навіть відмовились мені коментувати як журналісту, хоча там був запрошений гість як колишній в'язень сумління. Ви подивіться ситуацію, то, що я навів приклад, особисто я свідком був в ООН, з Женева. Як ви взагалі ставитесь до цих, скажімо так, зовнішніх піар-ефектів в закреслення дипломатичних перспектив? Більше того, напевно, нашу країну сприймають як недоговороздатну. Спроможну. Недоговороспроможну.
Ну, видите, у каждого, наверное, есть свои мотивы, когда он что-то где-то говорит. Есть нормы дипломатии. Есть нормы дипломатии, есть язык дипломатии, кто же будет отрицать это. Но для многих наших политиков он не писан, и язык этот только с сурдопереводом можно сопровождать, разве что. И без рукавиц хватает анекдотических случаев. Но, понимаете, когда политик попадает в систематику международных отношений, ну, у него нет априори знания, как себя вести по протоколу дипломатическому. Ну, конечно же, президентов учат. А депутаты, простите, они избраны народом, из, как говорится, из глины народной слеплены. Ну, депутат, знаете, він якби кров від крові, да. Плоть від плоті народу. Да. Якщо народ такий брехливий, скажімо так, злодійкуватий, продажний, чи деякі чи свої частині, як це показують вибори, так? То чому має бути депутат чимось відрізнятися? Абсолютно. А я говорю про дипломатію. Ну, ну нет у нас. Біла кость. Ну, простите, ну не хватит же на всех трускавца, щоб научить там от нормопроективної діяльності Верховної Ради до ну не хватит. Денег милованому теж не хватит заплатити. Що маєте додати, пані Юлія? В принципі, тільки те саме, що ці заяви, які зараз лунають, в принципі, ну, є певний етичний кодекс корпоративної поведінки. Так? І коли я працювала в системі МЗС з різних президентств, я могла мати свою громадянську думку. Однак, якщо ти працюєш в системі, ти, в принципі, маєш слідувати тій лінії, яка виконується міністерством. Тобто, свої персональні думки, якщо ти не згодний з політикою президента, ну, йди тоді працюй десь в інше місце, і тоді висловлюйся вже як громадянин країни. І зараз просто, от цікаво, просто пані Зеркаль починає говорити. Вона тільки почала говорити. Принаймні, ми зараз дізнаємося, що були певні серйозні розмови з паном Єрмаком, який говорив про те, що не потрібно там щось виносити в медіапростір. Зараз вона більше... Та вона, по суті, звинуватила Єрмака, що Україна вчасно не отримала військової, тобто допомоги від Сполучених Штатів завдяки Єрмаку. Ну, тут питання, дуже багато питань до цього. Те, що цю інформацію команда президента володіла вже після розмови Трампа з Зеленським в липні цього року, не означає, що вони одразу це мали говорити всередині для українського суспільства. Вони мали намагатися вирішити це питання. Суспільство значить інформація. Суспільство має знати. Ну, правильно, воно має знати. Однак до цього вони володіли цією інформацією і мали робити все для того, щоб вирішити це питання у потрібний для себе спосіб. В принципі, так як воно отримало витік всередині Америки, і коли Конгрес вже почав публічний тиск на Трампа, це змусило його врешті-решт прийняти таке рішення. Почули вас. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитись до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Ну, я би хотів, давайте так, таким чином скоригувати питання. Міністр, ми знаємо, що міністр – це, по суті, мегабюрократ. І коли міністру, кожному міністру, ну, скажімо, кожному топ-чиновнику на вечір кладуть таку паку, десь може бути 100, 200, 300, 500, можливо, президенту і до 1000 листів, які він має хоча б, бодай, перегорнути, якщо не читаючи, і щоб поставити свою візу. Це така суть бюрократії. І коли, скажімо, приходять, грубо кажучи, я нічого не маю проти там до рівня освіти готелю «Ріксос», там, скажімо, в Трускавці, але приходять люди, які не знають оцеї елементарщини, вони тільки знають про зовнішні ефекти, оцю мішуру, от Фейсбук, ну, тобто, знаєте, таке, я не хочу ображати, що це пустодзвонство, але, скажімо так, що це більше якби піар виглядає. А самої бюрократичної роботи вони не знають, яким чином відділити і взагалі виховати у цих нових гірких реаліях чиновника, ну, скажімо так, я не хочу говорити, немає пієтету перед попередньою владою, але, скажімо так, чиновника старої закалки. От я особисто знаю колишнього міністра закордонних справ Леоніда Олександровича Кожару, і я просто не можу співставити, розумієте, рівень Кожари, який... Ну, це дійсно дипломат. Візьміть чи Грищенка так само. Так, чи Грищенка на той самий. І подивитися на теперішніх, ну, що б могли би сказати, чи можливо виховування дипломатів при теперішніх сумних реаліях, коли популізм на рівні Верховної Ради аж зашкалює? Тут, знаєте, відповідь на цей питання стоїть в тому, що
А, собственно, что они решают? Нужно ли вообще им что-то решать? Это же Министерство закордонных справ. Подождите. У нас это страна, президентский вектор. У нас сейчас, ну, давайте откровенно говорить, у нас страна находится немного под, в состоянии таких ежовых рукавицах, затисканных международными кредиторами, западными партнерами, и является сейчас полем боя, кстати. Вы не верите в самостоятельность, субъектность? Поэтому с точки зрения, что там кто может решать, мы можем разве что только распределять несчастные крохи в бюджете, либо там пытаться имитировать бурную деятельность. Но по поводу старой закалки. Знаете, наверное, для этой цели выдумывалась такая потрясающая вещь в системе исполнительной власти, как государственный секретарь. Вот я был горячим тогда сторонником, при Кучме еще пытались вести, и слава тебе, Господи, эта система является устойчивым. То есть государственный секретарь – это тот человек, который постоянно координирует бюрократическую работу министерства. Фигура министра – это политическая фигура. Стоит, это мало быть, как они называли, институционализацией, знаете, то-то преемственность. Да, и нет ничего страшного, что, например, тот же Милованов вообще не понимает ничего в земельной реформе. Ну это да это ладно. Это страшно. Но, с другой стороны, министр определяет какой-то только коммуникативный вектор политики. Хотя в нашем случае народ-то судит как раз по действиям министра. Кто ж там видит того госсекретаря в тех кучах? Ми вже переходимо зараз до наступної теми, але я мушу сказати, я змушений сказати, що, наприклад, на мою думку, коли формування теперішньої вертикалі, коли міністр – політична фігура і всі заступники від різних політичних партій, які поділили… Ілі олігархічних груп. Так, то це воно… Оце якраз і створює, на мою думку, хаос взагалі в державній службі, взагалі в уряді і серед чиновників. І тому така хандра і небажання молоді робити там кар'єру. А ми переходимо до нової теми. Президент України Володимир Зеленський знову говорив про свої очікування від зустрічі в нормандському форматі. На брифінгу з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном він зазначив, що хоче дій з термінами та цитата, більше розгорнутих відповідей. Також хоче реалізації великого обміну полоненими і результату щодо виведення незаконних формувань з Донбасу. З приводу комюніке, я хотів вам зазначити, це відомо, що комюніке це обговорював ще вересні місяці представниками всіх сторін. Пройшов час. Багато чого змінилось, тому дійсно ми будемо на порядку денному будуть ті питання, які в комуніке, але я чекаю більш розгорнутих відповідей, тому що відповіді це просто слова. Ми хочемо дії, як я казав, дії з терміном. Тому важливіші речі, я чесно вам скажу, я не знаю, чи вдасться нам чи ні. Пані Юлі, правда, видно розгубленість в словах президента? Ну, певне, ключове з цього синхрону, чи вдасться нам, чи ні. Власне. Хоча я хочу ще звернути увагу, дійсно, про те, як говорить наш президент, можна вже робити певні висновки, що можна очікувати. Оскільки, якщо він говорить, що я маю наміри, чи я буду порушувати питання, скажімо, там, повернення контролю над кордонами, чи виведення всіх іноземних військ, це не означає, що він отримує відповіді на ці питання. Тобто це говорить про те, що він виходить з якоїсь позиції, чи, скажімо, я буду порушувати питання Криму під час двосторонньої зустрічі. Ну, порушую. Тобто вважаєте, що для того, щоб потім було з чим торгуватися? Я вважаю, що це ці меседжі адресовані внутрішній українській аудиторії. І саме цим і пояснюється така розбіжність всередині команди президента і заяв, коли пан Пристайко на зустрічі лідерів країн НАТО говорить досить різкими словами, прирівнює Росію до тероризму і як фактично говорить про це, що це країна-агресор, країна-терорист. Тоді як пан Зеленський говорить про те, що ми там маємо намір отримати певний поступ і розвиток в конструктивному розвитку. Ну, наша сусіда теж, скажімо, пан Жириновський деколи озвучує те, що не може собі дозволити озвучити Путін. Да, так само тому в цьому і є головна причина розбіжності цих заяв. Тому що, але Жириновський фрік, політичний клоун, а Пристайко міністр закордонних справ. Пану Зеленському дошкуляють, що в нього дуже миролюбива сентенція, він не називає Росію ворогом, не називає Росію агресором, і хтось з його команди має ці меседжі проговорювати. От якраз пан Пристайко тут і був обраний. Однак все буде залежати від того, незалежно від того, що там вже вони узгодили в комюніке, за тією інформацією, що ми маємо на сьогоднішній день, це просто вихолощений
політичний, декларативний, нічим не зобов'язуючий документ. А от чи будуть там якісь рішення, які будуть призводити до зобов'язань сторін, і, власне, будуть якраз і тим планом, тією дорожньою картою, за якою ми можемо вимірювати результати цієї зустрічі, це ми будемо вже знати після проведення цієї зустрічі. Пане Олеже, справжня вартість, на вашу думку, цього комуніке і, власне, під тим кутом, який пані Юля так делікатно озвучила, що є для внутрішнього ринку, тобто на нашого, так мовити, лохтора, так, і для зовнішнього, тобто для наших стратегічних партнерів. Ну, комюніке, ви ж розумієте, воно може бути змінено в ході переговорів, предложення можуть бути вищі. Власне, це найбільш ні до чого не зобов'язує дипломатичний об'єкт. Ну, смисл нам зараз, взагалі, вокруг цієї нормандської зустрічі починається вже істерія. Причому інформаційна. Представка заявляє одно. Вектор держави. Куча депутатів – друге. Якісь фракції об'єднуються, роблять вид, що вони у них принципіально… Ну, а ЧПС, МПС, наприклад, партія «Європейська солідарність», там «Голос» і Юлія Тимошенко нагадатимуть про себе. Я в телеграмі буквально недавно прочитав, що вже навіть Майдан збирається. 100% буде Майдан. Да, мої друзі, які служили в Добробатах, вони, скажімо, знають, що відкрити, як то кажуть. А на самом деле, смотрите, Зеленський став президентом благодаря Юго-Востоку. Не будете отрицати? 100%. Это, во-первых, ну, в этих областях самый большой процент избирателей. Украины. Центр Украины. Но. В видном селе Бандера, в старом Угринове, а я просто из Івано-Франківська, 97% проголосовал за «Слово народа». А теперь, где происходит минусование рейтингом активнее сейчас, на Юго-Востоке? Что нужно сделать, чтобы приостановить проседание, которое приобретает, начинает уже катастрофические ситуации? Нужно показать соответствие своим предвыборным обещаниям и ощущениям. То есть Угодюсь. Он приходит, жмет руку Путину или не жмет. Кстати, это будут 25 раз... Кинатики дипломатичные. Да, обсуждать будут больше, чем, например, контекст или контент встречи. А это же действительно важно. Да вот я не знаю, а какой смысл? Вот Порошенко тоже пожал руку, кажется, Путину, и что? Ну, мы бы обсуждали два дня. Он очень много втратил серед националистичного электората. Неправда, неправда. Наоборот, он его вот этот взгляд... Потом ему нужно было больше так гипертрофованнее, чтобы показывать свой патриотизм. Да. Так вот, потом эта идея красиво продается, вне всякого сомнения, какой будет результат достигнут. Зеленский показывает своему юго-восточному электорату: ребята, я попытался. Так это же вот товарищ Путин виноват, что он не пошел на уступки по этому вопросу, он не захотел пересмотреть там порядок Минских соглашений, пунктов, он не захотел там границу нам отдавать, он не захотел прекратить огонь и так далее. Я свою функцию выполню, господа избиратели, я святой почти. А после этого начинается очередное забалтывание темы «Россия виновата», «Россия агрессор», та-та-та-та. Посмотрите, так и будет. Ключевое слово «забалтывание». Мы же с вами не наивные люди. Мы что, думаем, что на нормандской встрече решится? И с пани Юлией погодимся. Действительно, есть такие впечатления, что нас как бы тут на уровне для внутреннего украинского споживача одни месседжи, а там, я боюся, що вже все давно домовилися, і тільки хочуть, щоб Зеленський це все діло своїм підписом скріпив, і потім був знову говорити, як у випадку з Порошенком, що от, що ти там підписав, а потім не дотримуєшся. А ми переходимо далі. Президент України Володимир Зеленський провів координаційну нараду в рамках підготовки до нормандської зустрічі. Учасники обговорили можливі сценарії повернення непідконтрольних територій Донбасу. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Під час наради Зеленський зазначив, що мир на сході України має бути досягнений політико-дипломатичним шляхом. Секретар РНБО Олексій Данилов запевнив, повернути Донбас і припинити військові дії можна за підтримки міжнародних партнерів. Також на нараді затвердили 5 сценаріїв реінтеграції непідконтрольних територій, яких саме не уточнюється. Втім, в рамках їх реалізації Зеленський дав доручення головнокомандуючу ЗСУ Руслану Хомчаку найближчим часом відвідати зону проведення операції об'єднаних сил. Ну що ж, почнемо обговорення. Знову ж таки, хоч ми говорили, що нормандський формат, можливо, запланований так, щоб відволікти населення України від там непомірні тарифи, там... Складна демографічна ситуація, відсутність боротьби з корупцією, про те, що ніхто петрушку не саджає, а якщо саджають тільки в інші крісла, ваша точка зору. Що ви очікуєте? Особисто ви, як політичний аналітик, очікуєте від цієї так званих 5 сценаріїв і прохання міжнародних
стратегічних партнерів нам допомогти? Ну, це нонсенс, передусім, про прохання міжнародних партнерів, особливо, коли йдеться про те, що давайте інвестуйте, допомагайте нам відновлювати Донбас. Якщо в нас ще не завершено, взагалі немає точки домовленості, яким чином цей конфлікт припиняється, яка людина в здоровому глузді буде туди інвестувати? Це перше питання. Щодо вашого синхрону. Якщо президент говорить про те, що єдиний шлях політико-дипломатичний і тут же відряджає командувача об'єднаних сил на інспекцію регіону, ну, тут є певний когнітивний дисонанс. Стосовно нормандської зустрічі, дуже важливо все ж таки відстежувати, що робить і як говорить Російська Федерація. Отут раніше лунали такі заяви, що Російська Федерація буде домагатися того, щоб Україна не відступила від мінських домовленостей. І є певний документ, Чесноков про це говорив, з конкретними заходами, який вже був погоджений, і сторони під час нормандської зустрічі вирішать, чи будуть вони його робити публічним, чи не будуть. Оце викликає певну стурбованість, тому що Росія нічого не робить просто так. Я би тут не покладалася на те, що ця зустріч може пана Зеленського допомогти вирішити конфлікт. І стосовно 5 сценаріїв, знов-таки, це меседж адресований внутрішній українській аудиторії. Ми всі зараз маємо зрозуміти, що влада піклується, влада розмірковує, вона працює над цим питанням, хоча жоден з цих сценаріїв може не реалізуватися абсолютно. І коли наш міністр закордонних справ говорить про те, що якщо мінський формат не працює, ми переходимо до плану Б чи В чи Д, тобто обнуляємо мінські домовленості, ну зрозумійте, що ми перше можемо очікувати? Загострення ситуації на східних територіях. А це буде політико-дипломатичний шлях? Чи це буде якийсь інший шлях? Я з вами тут повністю погоджуюся, бо при тому я теж послідовний прихильник політико-дипломатичного вирішення економічних і політичних проблем, бо тому що кожна війна має, вона в першу чергу має економічне підґрунтя. Але, пане Олеже, на вашу думку, оце все розраховано як піар на внутрішнього нашого споживача, чи все ж таки це дійсно таким чином вони планують домовлятися? Ну, я тут соглашусь, что уже у России есть наработанный пакет предложений. Да? Ну, скорее всего, у Зеленского есть какие-то частичные ответы на какие-то из предложений. Ну, накачали же его, там, говорят, политологами, экспертами, там целые дискуссии, брейнштормы были постоянно в офисе президента. Ну да, поэтому, ну, видите, наш Владимир Александрович, он не привык к таким серьезным переговорам, особенно если за плечами судьба страны и там регионы. Это его серьезное пробование для него. И, кстати, ну, наверное, Путин тоже что-то понимает. Путин же тоже хитрый старый ГБшник, а может и не такой уже старый, как и нам кажется. И вопрос в том, что... Говорите вы, для внутреннего употребления. Ну, так оно все для внутреннего употребления. Избиратель, гражданин сейчас следит за каждым движением президента, оппозиции, Путина, Макрона, Меркель. Вокруг этого будет ажиотаж информационный, поэтому будет вот это соревнование, как максимально соответствовать тем образцам и канонам поведения, которые сейчас в массовом сознании украинцев доминируют. И, например, понятное дело, что выйдет опять Зеленский на пресс-конференции, опять начнет говорить, выборы только после выведения войск, аплодисменты, выводы следующие. Ну, та и оппозиция, но в минском формате мы знаем по-другому, даже прописано. Я нашим глядачам нагадую, вы можете долучиться до разговора в прямом эфире. Номер телефона вы видите на своих экранах, звонки, нагадую, безкоштовні. Пані Юлія, ну, в розвиток цієї тези, власне, що сказав пан Олег, ваша думка стосовно того, що тут так звана партія війни, ну, називаємо так, реваншисти, скористаються відсутністю Зеленського в Києві, в столиці, він буде далеко, в Парижі, і захочуть доказати для внутрішнього користувача і для партнерів геополітичних в Парижі, що Зеленський не контролює ситуацію навіть в урядовому кварталі, а не те, що в державі. Да, ну це... Ви очікуєте, ну, скажімо так, дехто голосно каже, йому вірить перевороту, ну, постукаємо по дерев'яному, тобто не будемо, як то кажуть, чорними пророками. Але ви, от я просто бачу, як штаби пожвавилися. Штаби пожвавилися, просто є в нейрофізіології таке поняття, як потенціал дії. Тобто має стимул електричний,
бути такої, такого рівня, щоб простимулювати діяльність нейронів. От я просто переконана, ну, тут Олег краще скаже, бо він все ж таки політтехнолог, я більше експерт міжнародних, навряд чи зараз є такий потенціал для дії, для того, щоб це вже була, щоб Зеленський повернувся в абсолютно іншу країну. Я просто хочу сказати про всю діяльність цих політичних груп, які активно зараз збуджують населення в цьому плані. І, зокрема, поведінку партії президента Порошенка, колишнього президента. Ну, з моєї точки зору, його поведінка – це ханжество російською мовою. Тому що, коли він їхав до Мінська, коли він їхав і укладав ці Мінські угоди, він не консультувався з парламентом. Він взяв на себе зобов'язання від імені парламенту сказати, що ми проведемо і зміни до Конституції, і повернемо там, спочатку проведемо вибори, потім контроль. Зараз він ліє крокодилячі сльози і вимагає в ультимативній формі від Зеленського, що він не має переходити якісь там червоні лінії, які сам цю пастку створив сам Порошенко. І це абсолютно непристойна поведінка. Як пані Юлія, і ми ще повинні згадати і нагадати нашим глядачам, що до вступу в дію норми закону, уже проголосованого про кримінальну відповідальність без належного для того голосування в таких випадках за зняття депутатської недоторканності, уже з 1 січня того ж таки, перепрошую, Порошенка, і чисто гіпотетично можуть у форматі «сажаємо петрушку», як обіцяв, до речі, деяким перед виборах. І, як то кажуть, кайданки, і ми можемо на нього дивитися через, як то кажуть, через клеточку, так? Пане Олеже, ваша точка зору. Продовження якраз цієї тези. Будь ли майдан? Може, це істерика, може, це дійсно агонія. І ви так само, як і пані Юлія, не вірите, що президентський може повернутися в іншу країну? Знаете, я перед 13-м годом тоже слабо верил, что будет Евромайдан и революция. Тут мы же не с вами не футурологи, тут великие. Да нет, вы аналитики, прогнозуйте. Послушайте, украинская аналитика – это большой, долгий, длинный разговор на предмет того, какие факторы влияют на ситуацию. Через тиждень мы уже переконаемся, насколько вы правдивые аналитики. Понятное дело, есть понятие триггера, да, то есть спускового крючка, который освобождает эту стихийную энергию и желание протестовать. Когда у рядового избирателя, гражданина, более-менее обеспеченного, потому что малоимущие не пойдут на Майдан, появится желание идти на протест. Когда ему будет преподнесено это, тот факт, что Украина сдала свои интересы. Это большое предательство произошло на Нормандии, в Париже. Ребята, пора брать виллы, пора брать то и вперед на Майдан. Но тут, помимо канала трансляции этого тезиса, важно, чтобы картинка соответствовало идее. То есть должно быть какой-то факт, который можно интерпретировать как предательство. Но ты, если его не будет, позволяют сделать картинку без присутствия идеи. А не скажите, для этого Зеленский сам должен что-то сделать. То есть он должен подписать, например, газовый договор, прям внезапно договориться. Но ему поставили такие вымоги, партии «Голос», «Бьют» и «ПС», поставили такие вымоги, которые он ни за что не сможет дотриматься при подписании нормандского формата. Далее. Ну, например, он говорит, мы проводим выборы прямо сейчас. Вот начинаем процесс при выборах вот с декабря, с января, условно говоря. Что происходит? Нет, ну, есть решение мораторий на заборону на выборы, потому что до черговой были. Вопрос, заставит ли это избирателя, патриотически настроенного, переживающего за судьбу Родину, выйти? Нет, не заставит. Потому что нет ощущения, да, что, ну, выбор, ну, подумаешь, выберут на там очередной раз они кого-то на Донбассе. Ну, мы же к этому психологически готовы. Плюс, у Зеленского есть еще один потрясающий козырь, о котором мало кто сейчас говорит. Он может снять с себя ответственность с помощью референдума, который просто объявит. Ребята, я вот тут подумал. Ну, знаете, без закону про референдум, как они сейчас хотят назвать, закону про народовладь. Две недели дайте, и Рада проголосует за закон о народовладье. Две недели. Это легко. Это в данном случае у Зеленского, по сути, закон о референдуме в кармане. Я задачи прихильник, потому что, власне, я особисто голосовал за Зеленского. Это была ключевая для меня теза в его передвиборчій программе, что первым должен быть закон про народовладдя. Ну, не так сразу гадалося, він не перший, але те, що він не відмовляється його приймати, і в нього поки що є ті фракції, як я називаю, деколи жартівливо біороботів, тобто тих таких, що їм дали зелені значки, щоб вони не здобували, яка зелена кнопка. Я думаю, це позитив. А ми переходимо до наступної теми.
у Кремлі поки що не готові говорити про можливі рішення Нормандської четвірки. Там вважають такі розмови недоречними до проведення самого саміту. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, будь-які припущення щодо того, що зроблять лідери Нормандської четвірки в Парижі, здаються передчасними і недоречними. Цитата. Він зазначив, що проведено певну підготовчу роботу і потрібно дочекатися 9 грудня, коли у Парижі зберуться лідери чотирьох країн для вирішення питання по Донбасу. Пані Юлія, це слова Піскова, це теж з галузі політичних торгів, так як зараз такі мати ДНР собі дозволяє, що там мову прийняти російську тільки на всій території, кордони змінити. Чи це все ж таки вони поставили йому такий фарватер, яким він змушений буде рухатися? Ну, по-перше, слова Пєскова – це яскравий приклад правильної дипломатії. Тобто, Російська Федерація, хоча ми всі аналізуємо їх дії абсолютно, інтерпретуємо в абсолютно іншому ключі, але з точки зору того, як вони обґрунтовуються, висловлюють, ну, це вищий клас професіоналізму, я хочу сказати. І це не означає, що російська делегація і Путін не має уяви, що там відбудеться. Я більш ніж переконана, в них стратегічне планування значно краще щодо можливих результатів і наслідків цієї нормандської зустрічі, і він отримає ті результати, які він хоче отримати, ніж в нашої команди Зеленського, яка реагує скоріше ситуативно. Там немає довгого коридору планування в нашої команди Зеленського, я так думаю. І другий момент, який важливо відзначити в цьому контексті, це те, що я не виключаю, оскільки російська сторона зацікавлена все ж таки рухатися кудись в сторону задоволення своїх інтересів. Але розуміючи цей внутрішній контекст в Україні, і що Зеленський не зможе просто приїхати, ви провели паралель з 13-м роком, я погоджуюсь, оскільки тоді ж так само це було представлено як зрада. Янукович відмовляється підписати угоду про асоціацію. Все. При тому ніхто не читав саму угоду. Абсолютно. Да. І зараз це може бути такий шлях. Якщо російська сторона все ж таки налаштована отримати те, що вона бажає, припустимо, що вони хочуть отримати тотальний контроль над Україною. Вони це можуть робити в інший спосіб. Політичні декларації можуть бути такими, які будуть створювати в такий контекст, що Зеленський начебто не зрадив такі національно-патріотичні інтереси. Але давайте тоді спостерігати за тим, що буде відбуватися в економіці. Оскільки ви ж говорите, що... Тим більше вони можуть зробити сценарій так зване побиття студентів, яке зворохобить, а дітей за що, і люди вийдуть на вулиці. Да, ну будь-що, дивіться. Второй раз це вряд ли можливо вже. Да, дивіться. Ну, буде там інше. Ну, тим більше, що справа з студентами 57-го року народження, чи там 52-го, ну, вона дещо дискредитована. Це виявилось політехнологія. Просто що я хочу сказати. На момент, коли в нас там в 13-му році все це почалося, рівень присутності російського капіталу в банківській фінансовій сфері в Україні сягав 50%. От що зараз буде відбуватися в економічній площині? Як будуть заходити інвестиції? Які? Хто буде скуповувати ці землі українські і таке інше? Це може бути ціна за ті політичні домовленості, збереження політичного обличчя Зеленського, який буде давати... У нас, перепрошую, у нас є дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Додатися, що буде 9 декабря. А чому вона буде, все понятно буде. Зеленський відійде з капітуляції? Или він слабохарактерний президент? Що особисто ви очікуєте від 9 числа? Я надіюся, що він правильне рішення прийме. Я це скажу, дипломатично відповіли. А пане Олеже, ваша точка зору. 9-го, це буде якийсь певний віха в історії України? Чи це буде просто черговий піар для того, щоб кожний опозиція, позиція, влада, суб'єкти політичні, об'єкти політичні просто відпіарились на своєму електораті? Знаєте, який психоінформаційний фон всієї цієї ситуації вокруг 9-го числа? Ой, наш рядовой гражданин, обыватель хочет, чтобы Украина вернула, например, свои территории на этой почве, какое-то ощущение патриотизма, да, и при этом не предала, но не хочет, чтобы это было каким-то образом мирным, чтобы при этом... 73% наши... людей за это и голосовали? Да, чтобы военкоматы не сейчас этих бедных призывников насильно не находили и не тянули военкомат и так далее. При этом, чтобы экономика расцветала, чтобы не было всяких других поползновений каких-то. Вот украинский избиратель вот замер и ждет,
Что же привалит 9 числа? Да ничего не привалит. 4 лидера встретятся. Что-то внутри будет обсуждено. Очень хотелось бы, чтобы потом, как, помните, как Оланд мемуары написал после Минской встречи, да, воспоминания, очень бы хотелось, чтобы кто-то из лидеров, может быть, Меркель, опишет когда-то, что реально творилось на встрече. И об этом мы можем судить только спустя месяц после 9 декабря. Какие будут дальнейшие действия? Сейчас гадать на кофейной гуще, ну, правильно наш коллега, ну, наш уважаемый зритель сказал, посмотрим. Вот посмотрим, он не знает, как оценить эту ситуацию. Так большинство не знает. Большинство не может ответить, что делать с Донбассом. Назад возвращать, отсоединить. Ну, понятное дело, что... проголосовали, что хочуть, чтобы Донбасс повернулся до Украины, але мирным способом. Ну, наверное, что там есть всякие нюансы. У каждого избирателя свое представление о донецких жителях, о необходимости возвращения, о восстановлении экономики, о инфраструктурных проектах. Кто-то говорит, я не хочу платить больше военный налог 1.5%. И будет прав. Может, кто-то хочет освободиться от этого обязательства. Кто-то говорит, да зачем он нам нужен, этот Донбасс, до свидания. Пусть живут себе в своем ДНР, ЛНР, в кавычках, бандреспубликах и все. И тоже будет. Пане Юлія, чи от є у вас щось доповнити? Власне, ви як кар'єрний міжнародник, дипломат, як ви, от, ви трактували оці очікування і реальний вихлоп з цієї зустрічі в нормандському форматі? Ну, я дійсно погоджуюсь, що тільки створено вже хайпу довкола цієї події, що ці надочікування, вони просто можуть бути завищені, ніж те, що ми отримуємо на виході. Поки що, як я спостерігаю, є сценарій того, що буде це публічне ком'юніке. Воно буде абсолютно нейтральне. Можливо, якісь проривні рішення Зеленський принесе. Яке це ком'юніке? Це має бути угода підписана. Яка угода? До речі, по аспекту угоди, цікава інформація була в французькому виданні Le Figaro, який посилається на інформацію з Єлисейського палацу про те, що головна мета, яку ставить французька делегація, це те, що на зустрічі може бути задана послідовність, інша послідовність виконання мінських пунктів. Це мене зацікавило, що вони мають на увазі. Тому що, якщо ця інша послідовність в лозіці того, що українська сторона говорить, яка, в принципі, абсолютно раціональна. Спочатку безпека, потім всі інші питання. Але я не певна тому, того, що російська сторона буде на це погоджуватися. Російська сторона вважає Мінські угоди своєю перемогою. Це достеменно. Ну, в Мінських угодах чітко написано, спочатку вибори, потім відведення за... Да, потім повернення Україною контролю над своїм кордоном. Ну, це нонсенс. Ну, що ж тоді думав Порошенко, коли підписував, і потім як... Але настільки цинічно, погодьтеся, я думаю, що ви тут об'єдналися, і ми всі тут об'єдналися, настільки цинічно виглядають оці докори тодішньої влади, яка зараз, слава Богу, вже опозиція, так? Які підписували це все, і вони зараз критикують Зеленського, який ще поки що нічого важливого не підписав. Ну, правда, оце цинізм, мені здається, найвищого гатунку. Да, я ж тут кажу, що це ханжество вищої ліги. Ну що ж, ми переходимо до наступної теми. В Україні недостатньо програм підтримки вразливих груп населення, які проживають у зоні конфлікту на Донбасі. Про це в коментарі агентства ОНН розповіла голова представництва дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні Лотта Сільвандер. Вона зазначила, що у питаннях видачі свідоцтв про народження або виплати пенсій існує багато бюрократії. Тож, пані Сільвандер вважає, що пенсіонерам, які живуть на окупованій території, можна було би платити пенсії раз на 3 або на 6 місяців. Тоді людям похилого віку не довелося би щомісяця стояти в чергах, аби перетнути лінію розмежування. Це одна річ. Потім, я думаю, що можлива набагато ширша взаємодія з населенням, яке перебуває близько чи уздовж лінії зіткнення, тому що мало хто з нас має доступ. Уряд може мати доступ з цього боку, звичайно. І було б непогано, якби уряд розглянув конкретні програми для допомоги дітям, яких зачепив конфлікт, що насправді необхідно сьогодні. Після цитати пані Сільвандер, хочеться, і в тому числі глядачам, щоб вони пригадали той кадр, який ми часто демонструємо, це з веб-камери, яка є на КПВВ в Станиці Луганській, на так званому відновленому мості, де, по суті, тільки є піший перехід відновлений, а моста, як такого, повноцінного немає, там не може жодна автівка проїхати. І, власне, там ті нещасні пенсіонери стоять,
під дощем, зараз під снігом, мерзнуть, в них і так багато хронічних болячок. А тут ще держава не дозволяє їм, грубо кажучи, свої ж зароблені ними протягом чесного життя і чесної праці і пенсії отримати. Ну, якщо все так просто було, розумієте, ну, у нас же конфлікт з бойовиками. Та Росія найбільший економічний партнер, ну, один з найбільших. Не, смотрите, в каком правовом поле находятся сегодня отношения? В правовом поле Украины, верно? Люди... Ну, зачекай, війна не оголошена офіційно, ні. Ворог да. не артикульований. Да. Граждане, которые проживают на временно оккупированных территориях, они граждане какого государства? Украины. В соответствии с Конституцией Украины они пользуются всеми правами и свободами в соответствии с Конституцией. То бишь и право на пенсию, право на свободу слова и так далее. Но есть искусственная, созданная Российской Федерацией, преграда для осуществления, для гарантирования Украины этих прав. Украина делает определенные действия, да, ну, переселенец, житель должен переехать раз там в 6 месяцев, да, получить пенсию, карточка у него тут открыта. Это так планует 6 месяцев, счет. А так половине раз на 2 месяца. Да, раз на 2. И Украина старается выполнить свои, как государство, свои обязательства перед теми гражданами Украины, на которых не распространяется правовое поле полностью. Это большой вопрос. Я хочу поднять еще второй вопрос. Вопрос собственности на Донбассе. Там же дерибан произошел. Там нарушены практически все статьи гражданского и хозяйственного кодекса. Нам придется восстанавливать для начала, мы говорим о реинтеграции, 5 путей. Самый главный стратегический генеральный путь – это восстановление правовых отношений, правовой базы Украины. Мы хотим провести выборы в этом регионе по украинскому закону. Но пока же он там не действует. Я, кстати, думаю, что это будет отдельный закон. По выборам на Донбассе. Не будет закона о местных выборах, которые мы, ну, является сейчас... Ну, вимога така, що, щоб там дати можливість українським партіям теж займатися агітацією. Да не будет этого. То есть это будет какой-то... Не, однозначно, що вони там більше будуть за своїх... Завжди, до речі, Донбас, я так вам скажу, я сам мешканець з Івано-Франківщини, з Галичини, завжди, коли Галичина, наприклад, пасіонаріями деколи додавала голоси для, за такі центрально-українські постаті, то Донбас завжди голосував за своїх. Ну, нема куди, правда, діти. І це такий, я би навіть сказав, свого роду був якби економічний націоналізм, бо тому що врешті-решт, наприклад, навіть того самої Донецької області Івано-Франківської, в Івано-Франківську 80% всіх стратегічних об'єктів були, ну, станом до 13-го року, приватизовані Росією. Це був російський капітал, всі найбільші підприємства Франківщини. В Донецьку найменший відсоток участі російського капіталу в економічному тлі області, Донецької області. Власне, індустріальної частини Донецької та Луганської областей. Це був спільний проблема. Вони там на прикордонні більше відчували якраз такі конкурентні. Реально, там історично сім'ї і тому подібне, але я от тут би з вами я погодився. Але, пані Юрія, бачу, у вас трошки інша точка зору. Ну, я просто хочу якраз вивести цю проблему на більш загальний рівень. Ну, по-перше, сказати, що дійсно це найбільш уражені категорії українських громадян, які стали заручниками цієї ситуації. І ми можемо тільки поспівчувати їм в тому, що зараз вони переживають, оскільки держава, ну, вона не була готова до такого розвитку подій. І, чому принципі... не держава співчуває, а співчувають представники ЮНІСЕФ? Представники ЮНІСЕФ виконують свою роботу. В них на це є кошти, фонди, і їм потрібно їх тут, вони отримують за це заробітну платню. Якась частина йде на підтримку. У нас є унікальний телефонний дзвіночок, давайте. Власне, з тієї території. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Будь ласка. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Це не підконтрольне. Ви говорите, що у нас тут от Пастернак, що у нас тут нічого нет. У нас своє правительство народно избрано. У нас тут государственный банк отличный, у нас тут пенсионный фонд отличный. Можно было в Украине связаться с нашим пенсионным фондом и выяснить, кто умер, кто не умер. Многие не могут выехать просто потому, что не имеют возможности. Вот у нас на шахтах аж до 17-го года Россия все это сделала. До 17-го года мы получали гривны. Пока блокаду не сделали. И не Россия в этом виновата. Украина блокировала все. Мы получали в ДТЭКе дякуємо, гривнах зарплату.
Дякуємо вам, дякуємо, що дозвонилися. Я відреагую. Це показує, що так, дійсно, нам треба відреагувати, бо тому що він трошки скандальний дзвінок, бо тому що людина, коли знайшла можливість, ви знаєте, у нас телефонні оператори ворожі, коли знайшла можливість дозвонитися, то це достойно уваги вашої реакції. Ні такого государства, як ДНР і ЛНР. Так, завжди говорять так зване. Є окремі районы Донецкой и Луганской областей, которые находятся в соответствии с законом Украины о временной оккупации, являются временно оккупированной территорией. Точка. Все, что там есть, пенсионные фонды, это хорошо. Они также могут автоматически превратиться в отделение пенсионного фонда Украины. Это очень быстро делается, за месяц. Восстанавливаются реестры, ну, при желании. Первым делом будет запущена бюрократическая реинтеграция. Первым делом. Ну, уважаемые, те, кто нас смотрит и живут на территории Украины, к сожалению, которая является временно оккупированной, вам придется голосовать, скорее всего, за местную власть, которая вынуждена будет находить компромисс с Киевом. И если вы хотите вернуться в Украину, а Украина хочет, чтобы вернулись с любыми взглядами, пускай даже с ошибочными, потому что мы имеем право на ошибочные взгляды. К сожалению, они стоят смерти и крови, но такова история, такой исторический суд. Пане Олесе, ви що сумніваєтеся, що мешканці, які там, вони не хочуть миру? Нет, вы не правы. Они, говорят, очень хотят мира. Они хотят, возможно... Вони найбільше натерпілися від цього. Совершенно верно. Они настрадались, они получили похоронки, так же, как и многие украинские солдаты. И в этом будет состоять наш большой диалог. Внутренний диалог. Не-не-не, это не послегражданской войны диалог. Это просто внутренний диалог, как в свое время там, в других странах, как Югославия бывшая, когда хорваты и словенцы перешагнули через себя, как в Боснии нашли мусульмане, хорваты, католики и православные, нашли общий язык в рамках одной страны. Я не говорю, что сейчас о федерализации, упаси Боже, не-не-не. Мы говорим о децентрализации, мы говорим о праве этих жителей распоряжаться своими ресурсами, например, бюджетными в том числе. Мы говорим даже, возможно, об каких-то вещах, связанных с гуманитарной политикой. Дякую вам, пані Юлі. Але, власне, під тим кутом, що чи є в українців індустріальної частини Донецької та Луганської областей, які зараз не підконтрольні українській владі, пройти стадію пієтету перед камуфляжним. Пам'ятаєте, як в нас минуле скликання були там ці всі в камуфляжах, там медалі, алюмінію і тому подібне. А власне, щоб зразу за так звану партію миру поголосувати, і відповідно ті депутати, їхні місцеві, які мають мандат довіри від місцевого населення, які хочуть теж миру, можливо, будуть більш договороспроможними? Я думаю, що ці 5 років, які в нас вже триває цей конфлікт, створили... Шостий рік створили прірву між можливістю там знаходження консенсусу і толерантності. Я пригадую за своєю роботою, мала там у 13-му році їздити до східних територій, і я тоді працювала якраз в категоріях там обстоювання ідеї євроінтеграції. Я долучалася до підготовки цієї угоди про асоціацію ще в МЗС. І я тоді зрозуміла, поспілкувавшись з місцевими жителями, своїми однолітками, що якби я була президентом, я б не розгойдувала цю ідею крайнощів. Або ми йдемо туди, або йдемо туди. Дуже полярне внутрішнє суспільство в Україні. І ми зараз просто, на жаль, через ці події втратили найкращу рису, якою українці пишалися завжди. Це толерантність. Миролюбство. Миролюбство, толерантність. Зараз цього немає, на жаль. Я просто хочу, знаючи, що мало часу, дуже важливу річ сказати. Коли ми говорили про можливості там підходу Зеленського до Путіна, це зустріч, хто кому буде руку там пожимати. Тут потрібно орієнтуватися на Нельсона Манделу. Людину, яка була заточена у в'язниці 25 років, постраждала від режиму апартеїду і все ж таки знайшла в собі силу і волі потім сісти за стіл і провести діалог і привести країну до демократичних змін. І що він тоді говорив? Він говорив, що якщо ти хочеш миру зі своїм ворогом, ти маєш працювати з своїм ворогом. Тоді він стає твоїм партнером. Оце головне, на що має орієнтуватися пан Зеленський. І я зрозумію, якщо він буде через дипломатичний протокол тиснути руку Путіну, тому що йому потрібно домовлятися заради майбутніх життів українців, заради збереження країни. Зрештою, він, дякую вам за таку щиру відповідь, тому що він себе і позиціонував як президент миру. Ваша хвилина. Я думаю, что
в наших силах, в силах Украины, попытаться перезагрузить вообще контентную ситуацию, потому что, по сути, мы сейчас находимся в состоянии контентной войны, разных пониманий того, как решить вопрос мирного регулирования. Если мы сейчас произойдет перезагрузка, и в новый 2020 год мы войдем уже с другим, попыткой допустить другое понимание решения этой ситуации, это уже будет наш маленький шаг к миру. Уже буде маленький шаг к миру. Я з вами тут би погодився, але треба врахувати, що от та кількість смертей, а ми ж розуміємо статистики загиблих, що там менше третини військових, а більшість – це мирне населення. І так звана Небесна алея в Донецьку, вони не дадуть, можливо, так як каже пані Юлія, не дадуть достатньо аргументів партії миру з одного і з другого боку, протиставити щось, так звані, ну, скажімо, гіпотетичні партії війни, теж, яка існує по обидва боки. Тому що хтось втратив близько, хтось кума, брата, свата. Ну, це війна. Хтось комусь розвалили повністю снарядом будиночок, який він будував ціле життя і він не має де жити зараз. Тому я дійсно на завершення, я хотів би звернути увагу, що ми сьогодні толерантно, делікатно і об'єктивно, я сподіваюсь, обговорили разом з вами, глядачі, тему ймовірної реінтеграції Донбасу в український простір. І я дякую нашим гостям за, власне, цю об'єктивність, за толерантність. Сподіваюся, що політики теж будуть брати з вас приклад. І нагадаю, що в нас, в українців, є так званий фантомна біль. Тому що навіть якщо ми розуміємо, ми послідуємо напрямку, як це зробили Сербія, Хорватія, в Колумбії, і ми все одно, дасть Бог, домовимося, там, і закони приймемо, і про особливий статус Донбасу буде, і про вибори, і переможе по обидва боки партії миру, все одно лишиться так звана фантомна біль. Що, і ми вже не будемо так, на жаль, довіряти, як це було до 2013 року, коли я їхав, в 2012 році їхав на чемпіонат, на матч в Донецьк чемпіонату по футболу тоді, розумієте, і я дивувався, виявляється, як, що проблема, що ми мало один другого бували. Зараз я дякую, хочу дякувати нашим гостям. Нагадаю, зі мною в студії була експертка з міжнародних питань Юлія Осмоловська та політехнолог Олег Пастернак. Це була програма Prime Analytica. Зустрінемося завтра рівно о 18:00. Також нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтеся до нас у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері та на Ютубі. Залишайтеся на КРТ. Попереду ще багато цікавого. До побачення.